Гра «Динамо» та «Металурга» – це не лише поєдинок двох команд, що мають кардинально різні завдання у чемпіонаті, а ще й зустріч двох добрих знайомих – двох Олегів – Блохіна та Тарана. Знайомим був і ігровий стиль запорізьців. Вони не вигравали у чемпіонаті впродовж 15 ігор і зараз, зрозуміло, зробили ставку на оборону. Атакувальної фантазії запорізьцям явно бракувало. У першому таймі найреальнішу нагоду біля воріт «Динамо» створив саме гравець «Динамо» Олександр Рибка, який нещодавно перепросив вболівальників за свою поведінку, випустив м'яч з рук після подачі від Пісоцького. І щастя воротаря, що першим на м'ячі був Віда, а не Юсов. Надалі Рибка, натхнений вирішенням проблеми, помилок собі не дозволяв. Ну, коли зрителі допомагають, звісно, і команда, і воротар грає спокійно. На противагу Рибці його колега Боровик не втрачав концентрації ані на мить. Ярмоленко, Ленс і Мбокані змушували оборонну ланку гостей працювати на повну потужність. Гра «Динамо» зразка першого тайму – це безліч подач у штрафний майданчик у пошуках голови Мбокані. Лише остання атака у таймі дала результат. Я ще за 5 минут до кінця першого тайму вийшов у брок і призивав ребят не втрачати концентрацію. Але, к сожалению, і перший гол, і другий, і третій, і четвертий ви бачили, що це грубіші ошибки наших защитників. Другий, третій і четвертий голи побували у воротах запорізьців одразу після появи на полі Олега Гусєва замість Джермейна Ленса. 30-річний півзахисник «Динамо» доклався до усіх без винятку голів у другому таймі. Підтверджує, що він професіонал. Він не грав першу гру, вийшов на заміну вторую гру на заміну, тому він підтверджує, що він професіонал. Що б не відбувалося, він виходить і грає. До переможних м'ячів киян «Металург» мав момент, який потенційно міг змінити стиль подальших хвилин. Рибка якимось дивом зреагував на удар юного Юсова, а на більше гості й не спромоглися. Перший м'яч Гусєва – наслідок елегантної комбінації киян за участі Аруни, що теж з'явився на полі з лави запасних, замінивши невдоволеного Баланда, Ярмоленка та, власне, самого Олега Анатолійовича. І без того перенапружена оборона «Металурга» після 2-0, схоже, зовсім припинила грати. А Таран впродовж останніх хвилин зустрічі волів навіть не дивитися на поле. Гусєв і Мбокані отримали від захисників гостей карт-бланш, і Боровик, як не старався, завадити взяттям воріт не зміг. У підсумку 4-0. Позитиву Тарану змогла додати хіба що несподівана зустріч у підтрибунному приміщенні зі старим другом. І не лише Тарану. І збори він не проводив з нами, тому тут все закономірно, тому я хочу йому... Олеже, успіхом. Спасибо, Олеженька. Спасибо, дорогой. Держись, хорошо? Поборись за золото, ёпт. Я ж пожелав, говорю, ви или Дніпро, хорошо?